Стали відомі результати голосування за ініціативи громадського бюджету на наступний рік. Багато коштів спрямують на ремонти майданчиків та дворів у спальних районах Одеси, хоча цим мали б займатися комунальні служби та міські сервіси. Наприклад, серед проєктів ремонт дитмайданчика на Малиновську 71 за 1,5 мільйона гривень, аналогічно на проспекті Добровольського 78. 1,5 мільйона хочуть витратити на підсвітку дерев на Кримському бульварі, отримують гроші багато спортивних проєктів. Наприклад, за 500,000 облаштують воркаут-комплекс на Полтавській. 1,5 мільйона гривень піде на ремонт боксерського клубу «Росомаха» на Таїрова. Загалом перемогу отримало 11 малих та 30 великих проєктів.